Всім привіт. Перше у Львові студія автодетельного Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль. Це Nissan Qashqai. Практично там з мінімальним пробігом, тут 1500 пробігу. Машинка до нас приїхала на детельний захист. Зони ризику захистили антигравійною плівкою. Машину в двохшарову кераміку. В салоні захистили монітори, шкіру та пластик. Давайте більш детально покажу та розповім. Значить, у нас виходить зона ризику. Капот повністю весь гарненько захований. Як бачите, взагалі не видно, де є плівочка, всі кутики, повністю все гарно сховано всередину по всьому периметру капота. Відповідно, та сама ситуація у нас відбувається і з крилами. Передня оптика. Ось ці вставочки, повністю весь бампер. Протитуманочки, вставки під умивачі чи під буксировку. Оптика, решітка по всіх великих плоскостях, тобто хром, чорний. Значок з цієї сторони відповідно все те саме. Заклеєні у нас дзеркала. Дивіться, як все круто зроблено. Плівка взагалі непомітна. Заклеєні чорні глянці. Ось ці. Так само тут заклеєно. Ці заклеєні. Заклеєні ручки під ручками, точніше зони. Зона погрузки заднього бампера. І туди всередину. Ще з додаткового ми зробили поклейку моніторів гартованим глянцевим склом. Буває, що у нас з матовим ефектом. Повністю вся шкіра оброблена, оброблені пластикові елементи, оброблені повністю прийомчики. Вікна в нас в антидежджу, весь кузов в двохшаровій кераміці і плівочка так само в керамічному покритті з крутим гідрофобним ефектом. Виходить, вся машинка максимально непомітна та надійно захищена на величезний термін.